У п'ятницю, 13 грудня, о 19 годині київського часу у Хусті відбудеться вже третій зимовий благодійний бал на підтримку онкохворих. Для тебе зерня, для мене ціле життя. Захід традиційно пройде за сприяння Хустської міської ради. Організатор – студентська молодь міста. Під час балу організатори збиратимуть кошти на допомогу дворічному Васильку Біровашу з Вишкова, що бореться з раком нирки. Для 9-річної Анюти Цьоки із Сокирниці, яка вже 4 роки долає гостру лімфобластичну лейкемію. Та Яні Кут-Кубані з Хуста, у якої виявили рак лімфатичної системи. Нагадаємо, першочергово хуські студенти вкотре намагалися підтримати фінансово 12-річного Василька Легача із Заброді Хуського району. 2 роки він намагався побороти лейкемію, але, на жаль, 25 листопада хлопчик помер у клініці в Туреччині. Тому молодь прийняла рішення допомогти іншим хворим, які мають шанси на зцілення і дуже потребують нашого з вами грошового сприяння. Шановні закарпатці, не будьте байдужими до чужого горя. Долучіться до благодійного балу і допоможіть землякам побороти страшний недуг. Це вже справді є традицією. Цього року долучається Хуська міська рада, безпосередньо підприємці, депутати. З кожним роком ми набираємо обертів. До нас долучається не тільки місто Хуст вже, а й Мукачево, Ужгород. У нас будуть запрошені гості з Ужгорода і Мукачева. В принципі, цього року я дуже задоволена тим, як нас підтримує не лише влада міста, але і Хуська міська рада, і всі небайдужі. Тобто цього року я бачу, що набагато краще долучаються люди, як позаминулі роки. Можливо, ми не збираємо ту суму, яку б їм потрібно їх задовільнити у даному випадку, але є та сума, яка їм допомагає хоча б на якийсь мінімальний, я не кажу там половина, але якась третина все одно є дуже важливою. Ну, ми бачимо, минулого року до нас була запрошена з першого зимового благодійного балу Антоніна. І як бачимо, ми все-таки чимось допомогли якоюсь частинкою, бо дівчинка одужала. І цього року, якщо все буде добре, завітає до нас знову на бал. 13 грудня на 19 годину місце проведення ВІП. Хочеться подякувати Маріні Сергіївні Лунченко. Вона нам знову ж таки долучилася, допомагає нам з організацією проведення даного заходу. Сподіваємося побачити депутатів, підприємців, людей, які мають можливість допомогти.